Слава Україні! У відео про вогневий спосіб підриву, посилання на яке буде, як завжди, у описі, я сказав, що при роботі з детонаційним шнуром потрібно робити так звану петлю безпеки. Перед відрізанням детонаційного шнура через 10-15 метрів від бухти диша зробити петлю, наклавши диша один на одного. Для того, щоб у випадку нештатної ситуації та його випадкового підриву на цьому місці, ймовірно, детонація нижнього диша перебила б верхній диша та відкинула його. І детонація не дійшла б до бухти. Перед відрізанням диша варто зробити так звану петлю безпеки. Це петля, де диша накладається один на одного між бухтою та місцем, де ви будете відрізати диша. Бухта диша, через 10 метрів петля безпеки та ще через 10-15 метрів можемо сідати та відрізати детонаційний шнур. Я не знайшов у письмових джерелах, де б таке рекомендувалось. Це передавалось, я думаю, лише усно, між саперами або від інструкторів. Я вирішив перевірити, чи дійсно це має сенс. І після першого досліду, коли я зробив малу петлю, яка мала довжину кола приблизно 1 метр, коли перебиття не сталося, я подумав, що, можливо, диша не встигає відкинути, як по тому диша проходить детонація та передається далі, до того, як він буде перебитий. Тому я зробив 2 петлі, протяжністю кожної приблизно по 30 метрів. Одну петлю розмістив на дерев'яній колоді, щоб диша прилягав один до одного. Це ліва петля. Напрямок детонації звідси сюди, шнур зверху. І петля пішла. Сюди повернулася. Другу петлю накрив мішком з землею. Я ще чув такий варіант виконання петлі безпеки. Ось тут петля диша, яку зверху накриваємо мішком. Тільки не кидайте. Ось петля виходить туди і йде сюди. Напрямок детонації буде звідси. Цей шнур лежить наверху. Після перехрестя детонаційного шнура, приблизно через 3 метри, до детонаційного шнура була приєднана тротилова шашка. Якщо шашка не буде підірвана, отже диша був перебитий. Та той шматок, який після петлі йде до тротилової шашки, був відкинутий. Я використовував детонаційний шнур, в якому було 10 грам вибухової речовини на метр. Зараз ви бачите, як детонаційна мережа була ініційована по центру. У наступному кадрі видно, як детонація пішла по шнуру вліво. Та детонація була передана на детонаційний шнур, який лежав зверху. Та детонація пішла ось тут направо. Також ось тут видно, що була ініційована тротилова шашка. У наступному кадрі видно, як детонаційний шнур продовжує заповнювати коло з 2 сторін. Отже, шнур не те, що не був перебитий, а він передав детонацію на шнур, який лежав на ньому. Тепер розглянемо праву петлю. На ній був мішок з землею. Бачимо ініціювання детонаційної мережі. У наступному кадрі бачимо, як детонація пройшла під мішком та ініціювала детонаційний шнур, який його перетинав. Про що свідчить ось це світло, яке почало розходитись вертикально під мішком. У наступному кадрі видно, що була ініційована тротилова шашка. Та диша вибухає по основному напрямку, тобто справа. Та зліва також йде вибух, замикаючи дане коло. У наступному кадрі видно, як з 2 сторін замкнулось коло з диша. Отже, ця петля також не працює.
Отже, таке виконання петлі передає детонацію в місці перетинання. Далі почали думати, як можна зробити ще цю петлю. Зрозуміло, що потрібно збільшувати відстань між детонаційними шнурами у місці їх з'єднання. Але як це зробити таким чином, щоб це можна було без суттєвих труднощів застосувати на практиці при роботі з ДШ у полі? Перший варіант, який пройшов на думку, це зробити між детонаційними шнурами відстань, яка буде дорівнювати половині ширині 1,5-літрової пляшки. Імітування петлі безпеки. Два відрізка ДШ приблизно по 1,5 метра. ОШП з капсульним детонатором. Пішов під пляшкою. Пляшка приблизно наполовину здута. Зверху є ще один відрізок ДШ, і з однієї сторони до якого примотана мотузка. Якщо під час вибуху детонація передасться, мотузка буде розірвана. Це буде видно. Якщо ДШ просто відкине, тоді він має бути на мотузці. Мотузка прив'язана до якоря. Якщо ДШ переб'є, тоді ми зможемо це визначити по тому, що залишиться на шматку мотузки. Шнур був відкинутий. Трохи видно сліди пошкодження. На тому все. Все аналогічно. Нижній ДШ ініціюється капсульним детонатором. Зверху приблизно наполовину зм'ята пляшка з водою. Повітря у пляшці дуже мало. Та шнур, зверху який прикріплений мотузкою до якоря. Ось мокрий ДШ. Там видний зріз. Ну і по довжині бачимо, що ось тут ДШ трошки чорний, тут десь і був вибух. Спробував зробити невеликий гідроудар, але як бачите, це теж не допомогло. Можливо, підбираючи відстань між детонаційними шнурами по сантиметру, можна знайти ту відстань, при якій ДШ буде перебиватись, не передаючи детонацію. Але у бойових умовах, у робочому полі це буде надто витратно по часу. І навряд чи це буде доцільно. Тим більше, що для різних ДШ потрібна буде різна відстань через різну кількість вибухової речовини у шнурі. Тому рекомендую просто розматувати ДШ не менше, ніж на 15-20 метрів від самої бухти. І на такій відстані його різати. Підписуйтесь на канал, далі буде ще дуже багато цікавого та практичного.